Затримка у виплаті заробітної плати по місту наразі є проблемою номер один. І якщо вже містоутворююче підприємство має заборгованість перед своїми працівниками, то що вже казати про ВЖРЕО, яке має борги і перед підприємствами, і перед своїм трудовим колективом. Люди зібралися з усіх ЖЕКів, щоб отримати відповідь від нового керівництва ВЖРЕО, чому заробітну плату ділять їм на шматочки. Люди не розуміють, за який місяць востаннє їм дали і який відсоток від їхнього заробітку. Але керівництво ВЖРЕО провело більш масштабніше зібрання, на яке запросили і міського голову. Звичайно, перед тим, як почати діалог з працівниками, спочатку має виступити керівництво. Володимир Абрамов перед усім трудовим колективом ВЖЕО заявив, що новий керівник підприємства обирався згідно умов конкурсу. Критикувати роботу людини, яка четвертий місяць на посаді, зарано. А також мер висловив своє бачення роботи ВЖЕО та можливості подальшого існування підприємства. Комусь там хочеться конкурсу, не хочеться конкурсу. Знаєте, дуже цікаво, що ті, хто дуже бажав прийняти участь в конкурсній комісії, мені сказав, що те, що ти придумав з конкурсами, це неправильно. При тому, що вони дуже хотіли прийняти участь у роботі конкурсній комісії. Ну, це верх лицемірства, знаєте. Це була моя була передвиборча обіцянка, я її виконав. Якщо іншому меру це не подобається, він це змінить, буде призначати, як раніше, призначали, як хотів. Кого там схотів, по партійним ознакам чи ще якось призначали. Я призначаю на підставі конкурсу. Нагадаю, в конкурсі прийняли участь три у нас, спочатку чотири, потім три особи. До речі, та особа, яка програла у нас, одна з них, то вона перед тим, як зайти на конкурс, сказала, що я взагалі вважаю, що це підприємство треба було закрити. Я коли прийду туди, якщо виграю, я його закрию зразу. Ну, ця особа не перемогла у конкурсі. Плис Олександр Леонідович сказав, що це підприємство, він зважає, треба його закрити. Значить, давайте таким чином, підождіть. Щодо роботи з Ларисою Любовіною, значить, всі ми різні, ідеальних людей не маємо. Я вважаю, те, що вона робить, те, що робить, ну, наприклад, я бачу те, що я бачу, підрозділ Селізньової робить в місті Жовтіводи. Ну, я, наприклад, дуже приємно здивований, що люди так працюють самовіддано в нашому місті. Приємно дивитися, дуже. Ситуація, яка склалася в підприємстві, вона складалася не вчора, не позавчора, не на рік, а цілими роками. І, на жаль, ще є одна обставина, яка негативно вплинула на ринок послуг ЖКХ в місті Жовтіводи. Коли я прийшов, то ми ж зробили, хто не знає, програму стимулювання ОСББ. Депутати кричали, а чого не даєте роботи кровлі не ОСББ? У нас дві були програми – стимулювання ЖКХ і стимулювання ОСББ. Кровлі покрівлі робили там і там. Але, на жаль, із-за того, що десятками років було відношення ЖРЕО як монополіста, як з газовщиками. От я вчора зустрічався з газовщиками, в зв'язку в тому числі з відключенням будинків від газу. На сьогодні вони розуміють, що завтра, крім них, на цьому ринку будуть інші. І вони будуть отак заходити, як ДТЕК. Коли ДТЕК відключав місто від світла, то вони забули, що все ж таки колись настане, цей час настав. І на сьогодні вже постачальник електричної енергії не тільки ДТЕК. Тобто, ви думаєте, це вас не стосувало? Вас стосувалося. Десятками років відношення було не дуже негативне. В зв'язку з тим, підприємство втратило ринок. Втратило ринок обслуговування житлових будинків. Бажаєте ви це чи не бажаєте, ви втратили ринок. На сьогоднішній день те, що робить Лариса Любовірина в інтернеті, в Фейсбуці, це дуже правильно. Оце дуже важливо. Навіть якщо ви зробили оце, пиль стряхнули, поки ми стряхнули пиль, молодці, всі це дивляться, і це дуже важливо. Я вважаю, рівень проплат стільки ви казали? 82 в цьому місяці. Ну, 82 – це фантастика, скажу вам. Якщо далі ви будете втрачати цей ринок, і ваші співробітники з того чи іншого ЖЕКу, ЖРЕД, будуть створювати управляючі компанії і заманювати до себе людей, ви можете втратити взагалі все. Міський голова навів приклад, чому деякі роботи в місті, які могло б виконувати ВЖЕО, передаються іншим виконавцям. Наприклад, асфальтування доріг. Бачення мера. От дивіться, у нас Неля Аркадіна Дагомирецька сказала, що ми вбиваємо підприємство. Да? Я вбиваю підприємство. Що мало на увазі? Що ми віддаємо деякі роботи, віддаємо іншим підрядникам. При тому, що вона ж тут же в комісії, яка перевіряє прозоро, каже, а чого тут ви не провели прозоро?
Так ми проводимо прозоро чи віддаємо жрево все? У мене питання. І без обід. По якості. На сьогоднішній день я не можу сказати, що ті, що вони працювали останні, оці армяні, останні, якість в них хуже, ніж ваша. Я не можу це сказати. Але вартість 417-423, у вас 523. Попередньої оплати вони взагалі не вимагали. Взагалі. Вони закінчили роботу, поїхали. А ми питаємо, буде? Та потім. Ладно. Тобто у них настільки багато оборотних коштів, що їм взагалі це не треба. Вам треба по-любому дати предоплату. Бо в нас арештовані рахунки. Все, працюєте там, все класно. Тільки ж йде вже липень місяць, там червень, да? Червень. Повинні були ще в травні чи коли. Вони в травні зробили чи в квітні, поїхали, їх вже немає. А ми тут довго робимо. Перш за все ж споживачі ж головне. Значить, там щось нечисте раз вони зробили і уїхали. Щас, підожди. У нас немає щас, техніки. Дякую. Ні, знаєте, в чому питання? У нас нема фрізи. Якби в нас перше, була фріза... Перше, послухай, підожди. Перше за все, щоб ви... Знаєте, скільки в них коштує асфальт? Не знаєте? То, що в них є доступ до сировини і в них є свій асфальтний завод в Олександрії. У них асфальт, а вас нема, да, і в них асфальт, це їх перевага. У них асфальт коштує 1800. Викупляйте, я перевіряв. Якраз асфальт ви брали без прозору. Без прозору, то що не було проведено жодного тендера. Я перевіряв сам особисто, їздив в кусовку, ціни. Дійсно, ви берете по цінам закуп без питань. Нічого ніхто не наваря, але 2000 з лишнім. У них 1800. 2200. І в них попередньої плати не треба, в них кошти є оборотні, у вас нема. Оце є проблема. Хоча ми намагаємося вам дали роботи, коли будуть зроблені. Коли буде зроблено? Зараз там дощ пішов. Оце є проблема. А тепер Володимир Абрамов висловить свою думку щодо існування підприємства взагалі. На сьогоднішній день Лариса Любомирівна вбачає, що є певна проблема з фінансовим станом підприємства. Є певна проблема. Значить, вона домовлялась, підключили ж вам, офіс підключили, да? Не відключаємо, гуртожитки поки що. Вона особисто спілкувалася тим, хто буде відключати. Да, знайшли співрозуміння. Але ситуація така, що по фінансам, значить, є проблема, кошти, які навіть ми платимо, ну, закупити нема. Паш, ви знаєте. Оце головна проблема. Купили вам фрезу, купили вам те, купили там і так далі. І відношення, до речі, до техніки. Ви давали бобкети тим і тим і тим, так? Так. Молот. Нема молота взагалі? Нема. Молота. Це що, ви вважаєте, це просто так, що ли, закінчиться? Колеса міняли до тих пор, поки вигор не оголосив керівнику попередньому. Як це так? Ми вам дали нашу техніку зараз. За бюджетні кошти куплені. Ну як це? Так же ж не може бути. Пальне. Фотографіємо, що вас водитель наливає дізельне топливо таксісту, та саме. Директор каже, це він просто допомагав йому налити в бак солярки. Помочник ваш водитель, тракторист, помочник таксісту. Ви що? Ну, так не може бути. Накладні затрати. Приватний підприємець. Накладні затрати нуль. У вас накладні затрати більше 100%. Ну, про проблеми підприємства працівники в курсі. А от який же вихід із них вбачає сам Володимир Абрамов? Створити нове підприємство, Селезнєва знає, я предлагав, Павел Міходович, 2,5 роки назад. 2,5 роки назад. Для чого? Щоб хоча б зберегти техніку, яку на сьогодні арештували. Ну, не на сьогодні, в 2018 році її арештували. Ну, а в 2017-му вона ще не була арештована. Так, да, так. Да. От в чому проблема. По деньгам, які по судам прийшли. Значить, історія інтересна, кстати. Це можна довго розказувати, як штампувалися акти виконаних робіт. Ми до цього ще підійдемо. З боку правоохоронних, з боку аудиту, ми ще до цього підійдемо. Як ділилися акти виконаних робіт на ЖЕКах, з начальниками ЖЕКа штампувалися, а на самом деле роботи не ділилися. Це віддільна історія. На сьогоднішній день прийнято рішення депутатами виділити вам скільки ще? 800. 800 тисяч. Є проблема в місті Жовтіводи з надходженням до бюджету. Оце та єдинствена проблема, яка на сьогодні не дає вам перерахувати 800 тисяч. Ми б більше перерахували. Проблема яка у нас? Східний гірничо-збагачувальний комбінат. На східному гірничому комбінаті за травень місяць не виплатили ще всю зарплату. Да, можна так все по цепочки. Либо я должен сейчас завтра взяти веревку, повеситься, потому что мне жить не на что. Понимаете? Я и повешусь, есть табличку. Мне не платят зарплату, и все. Правильно? Не, ну как мне, как выходить из положения? Вот сегодня уже это какое? Третье число, да? До 10-го надо заплатить квартплату. Так, с этим докладом.
Ви почули, в чому проблема? Щита арестовані. Електрики не спрашують, получаєте зарплату, а бюджет деньги приносить, вас ГОК, не виплачують. Якщо вас ГОКа не буде, нас, ми не нужны, ви, тільки частний бізнес буде виживати, все. Тільки частний бізнес, все. Ви чуєте, ще раз кажу? Тобто тоді треба шукати нову роботу, як я кажу. Є думка створити нове підприємство, перейти від, відійти від боргів взагалі. Чому? Ні, чому я розкажу? Тому що всі кошти, які будуть заходити до вас, після того, як виплачена, виплачена буде вся зарплата, ваші борги, то останні інші кошти будуть надходити на погашення кредиторів, кредиторів і таке інше. Тобто у вас все рівно оборотних на сьогоднішній день заборгованість така, що вона вже дорівнює заборгованості тепломереж. Вона підходить до 100 мільйонів гривень заборгованість. От як в цій ситуації, це вже колектив. Ще раз, ми пропонували, тоді вас виганяли на мітинги проти створення підприємства, так? Так. Чому? Тому що я спрошую, директор каже, я головний бухгалтер. А ми розуміли, що ви нас би там не бачили. Ну, звісно, вас би там я не бачив. Вас би там не бачив, так. Да. А тільки ж ви заложники оказалися. Є варіант. Виставляти, ваша техніка арестована, там є інтересна, яка техніка інтересна, що підприємство, таке як Чисте місце, само викупало цю техніку за кошти, які в нього є, або які ми даємо, і цими коштами погасали заборгованість, в тому числі по податках. Отаке є варіант. На сьогоднішній день стоїть основне питання, як бути з дальшим підприємством. Оце ми на перепутті. На сьогоднішній день, якщо колектив довіряє на прийняття рішення, ми будемо з вами говорити, створення нового підприємства, я розумію, що якщо буде створено нове підприємство, ми повинні будемо йому дати певні кошти для того, щоб виплатити аванси по-любому. Тому що у вас буде ноль. У вас буде ноль, це правда. Є питання по техніці. Ну, наприклад, ці коси, вони ж не арештовані, кошти це фігня купимо. Купили фрези нові, фрези вони купили на управління ЖКХ, бо п'яти наші. Це без питань. Залишається це 4 Маза, да? Це серйозно. І трактори. Залишається, ну, вже автогрейдер бог з ним і трактор. І косілка, так. Да. Косілка, да. Знаєте, якщо вже, колись ми збиралися роки два тому, я казав, вже якщо на то піде, вже купимо техніку тут. Це краще купити, обнулити взагалі ситуацію. Ось тільки чіплятися за ту техніку, щось там видумати, це втікло. На сьогоднішній день є в інтернеті лист, дійсно, за підписом виконуючого обов'язки міністра Буславець, на ім'я керівника профспілки «Схід ЗК». Ви його читали. Якщо не читав, процитую останній абзац. До 17 липня 2020 року НАК «Енергоатом» обіцяє виконати свої зобов'язання перед ДП «Схід ЗК» в розмірі 353 мільйона гривень. 353 мільйона гривень – це... Це дуже прилічна сума. Ще раз, головне питання, все ж таки, ви повинні визначитися. Або ви втіліпаєтеся в цьому підприємстві надалі, або ви створюєте нове підприємство. Думка така, на сьогоднішній день не створювати, була думка два підприємства. Одне підприємство було благоустрій, друге підприємство управляюча, Жотоводська управляюча компанія, навіть статут зробили, ЖУК. Значить, на сьогоднішній день я схиляюся створити одне підприємство, не розділяти, не створювати два апарати. Одне підприємство. Коли людям дали слово, звичайно, працівники почали заперечувати деякі слова мера, і Володимир Абрамов покинув збори. Далі з трудовим колективом вже спілкувався начальник ЖЕО Лариса Кармазін. Після довгих пояснень людям надали можливість поставити свої запитання. Але про це ви вже почуєте в наступному випуску нашої програми.